Ед Ширен знявся у рекламі кетчупа, ба більше, зірка сам запропонував ідею ролика компанії, яка випускає його улюблений продукт. За сюжетом відео артист проходить у фешенебельний ресторан зі своєю пляшкою соусу і виливає його на замовлену страву, викликавши жах на обличчях персоналу і відвідувачів. Все, що відбувається весело, коментує за кадром сам Ширен. За деякими даними, бренд Хейс заплатив Еду близько 377 тисяч доларів.